Юлія Мануйленко – відома на Полтавщині літераторка, лауреатка Всеукраїнської премії імені Олександра Олеся, обласної премії імені Івана Котляревського та Лубенської районної літературно-мистецької премії імені Василя Симоненка. «Росою серця» – сьома збірка поетеси. Це як народження ще однієї дитини, поділилася авторка, яка готує до друку вже нову книгу. Я вже працюю над іншою збіркою. Теж цікава назва «Слідами смальти». Думаю, що як дасть Бог, в цьому році вона побачить світ. Мені наше управління культури Лубенське пообіцяло на неї кошти. Там буде багато поезій, присвячених давнім українським храмам, зокрема Софії Київській, тоді нашій твердині православ'я Михайлівському Золотоверхому монастирю, Десятинній церкві. Під час презентації книги письменниця відкрила завісу власного натхнення, яке вона черпає у навколишній природі, житті, любові до світу. Юлія Мануйленко читала власні вірші. Вони вражають щирістю і душевністю, переконані учасники творчої зустрічі. Я дуже пишаюся, що була класним керівником, що така талановита дівчинка вчилася в нас, у нашому закладі, що, можливо, і я якесь маю до цього відношення. Із Юлією Мануйленко я познайомилася понад 20 років тому. Це було дуже приємне знайомство. Вперше я прочитала її вірші у районній газеті. Такою свіжістю повіяло від її поезії, такою щирістю, непідробною, такою приязню, такою відвертістю українською. Вірші поетеси на презентації читали й учні Миргородської середньої школи номер 7. Кілька народних пісень виконав дует «Родина» у складі Людмили та В'ячеслава Мануйленків. Літераторка каже, кожна книга додає натхнення та сил черпати життєдайну енергію та дарувати людям її творчі плоди у вигляді нових творів. Анатолій Васевич, Микола Марченко, телеканал «Центральний».